На календарі 17 жовтня підсумовуємо головні події дня разом із вами. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Опалювальний сезон. До старту готові. Нова вулиця. Довгоочікуваний ремонт. Занедбаний парк. Люди за реконструкцію. Новий дитячий майданчик. Радість для малечі. День захисника України. Сильні та мужні. Пункти рекреації. Відпочинок на природі. Президент Петро Порошенко пропонує внести зміни до Конституції щодо недоторканності народних депутатів. Проект закону про внесення змін до статті 80 Конституції України під номером 7203 зареєстровано ним у Верховній Раді 17 жовтня. У законопроекті пропонується викласти статтю 80 Конституції таким чином. Народні депутати України не несуть юридичної відповідальності за результати голосування або висловлювання у парламенті та його органах, за винятком відповідальності за образу чи наклеп. При цьому з даної статті президент пропонує вилучити, що народним депутатам гарантується депутатська недоторканність і що народні депутати не можуть бути без згоди Верховної Ради притягнуті до кримінальної відповідальності, затримані чи заарештовані. У разі ухвалення пропозиції президента цей закон набуде чинності з 1 січня 2020 року. За минулу добу бойовики 36 разів обстріляли сили АТО. Внаслідок бойових дій двоє військових Збройних сил України загинули. Ще двоє отримали поранення. Про це повідомили у прес-службі АТО. Українські військові жорстоко відповідали бойовикам 28 разів вогнем із піхотного озброєння. Вбивство посеред білого дня. В Ужгороді на Мукачівській вулиці у власному службовому кабінеті застрелили директора взуттєвої фабрики. Чотири вистріли і чоловік помер на місці. 15 жовтня 2016 року близько 10 годин 30 хвилин до чергової частини Ужгородського відділу поліції поступило повідомлення від начальника охорони про те, що генеральний директор підприємства отримав вогнепальне поранення. Прибувши на місце події, було встановлено, що дві особи, громадянина України, підприємці, проживають постійно в місті Ужгороді. В них розпочався конфлікт, і один з яких дістав вогнепальну зброю та здійснив декілька пострілів потерпілого. За попередньою версією, стріляв бізнес-партнер вбитого. І на той момент чоловіки з'ясовували стосунки. Втекти з місця події вбивця навіть не намагався. Правоохоронці затримали підозрюваного на місці. За неофіційною інформацією з джерел у поліції, вбивство сталося на тлі особистого конфлікту. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. На місці події працює слідчо-оперативна група разом з слідчими криміналістами, також судово-медичними експертами. На даний час встановлюється можливість свідки очевидців вказаного кримінального правопорушення, також встановлюються мотиви здійснення вбивства. Убитому було 54 роки. Це директор взуттєвої фабрики Андранік Нікогосян. У нього залишилася дружина, а також син і донька. Вночі в обласному центрі патрульні отримали повідомлення про те, що в одному з закладів міста на вулиці Феденця невідома особа агресивно поводиться та нищить майно. Коли полісмени прибули на місце події, чоловіка там вже не було. Але його вдалося оперативно знайти та затримати. При встановленні особи патрульні дізналися, що чоловіка із червня розшукує Печерський відділок поліції. Правопорушника доставили до місцевого відділку поліції для з'ясування подальших обставин, повідомляє патрульна поліція Ужгорода та Мукачева. 15 жовтня в Україні розпочався опалювальний сезон. На Закарпатті котельні до запуску готові. І всі пройшли відповідний пробний запуск. Потеплішали батареї наразі у двох районах краю. В інших котельнях запустять, коли термометри покажуть позначку 8 градусів. Детальніше Мар'яна Мартин. Опалювальний сезон на Закарпатті розпочато, однак наразі обігрівається тільки Рахівщина та Беловеччина. Інші котельні запустять, коли термометри покажуть позначку 8 градусів. А в цілому до запуску готові усі котельні соціальної сфери. Про це днями заявили в обласній адміністрації. Підготовлено 1343 котельні. Також було відремонтовано на протязі підготовки до опалювального сезону 32 котельні реконструйовано, а також закуплено 6 котлів на альтернативних видах палива. Щодо забезпечення котелень, які працюють на твердому паливі, то у нас на сьогоднішній день придбано 11 тисяч тонн вугілля. Це котельні, це 20% котельні від загальної кількості, працюють на твердому паливі.
Продовжують в області роботу із енергозберігаючих заходів. Так, цьогоріч передбачено кошти у сумі більше 3 мільйонів для реконструкції котелень та укріплення фасадів в освітніх закладах області. У нас 18 інвестиційних проєктів в цьому році реалізуються. Тобто вони вже завершальній стадії. І по цих інвестиційних проєктах у нас передбачено фінансування біля 24,5 мільйонів гривень. Щодо цих коштів, це були кошти виділені для Бергівського, Міжгірського, Мукачівського, а також Пузького районів. По динаміці споживання природного газу з того часу, відколи область перейшла на централізоване теплопостачання, автономне теплопостачання, то у нас скоротилося споживання газу. Наприклад, беремо 2011 рік, це 686 мільйонів кубічних метрів. Окрім того, жителі області самі охоче утеплюють своє помешкання. Так, до прикладу, програмою «Теплий кредит» скористалися майже 8 тисяч родин. Що стосується цьогорічних цін на газ та електропостачання, наразі невідомо, чи вони зростатимуть. Однак зекономити можна, зокрема, це стосується негазифікованих багатоповерхівок. З приводу отримання акту з підтвердження відсутності газифікації та централізованого теплопостачання, але мова йде виключно про багатоквартирні будинки, більше 4 квартири і більше. І тоді вони мають дійсно право на пільговий тариф під час осінньо-зимового періоду, розраховуються за пільговим тарифом. Зі слів директора житлово-комунального господарства, готові до зими і дорожники. Засобів для підсипки доріг достатньо. Користуючись нагодою, доповідачі наголосили, для Закарпаття в АБТ подбали про безпеку у власному помешканні під час запуску опалення, адже випадки пожеж у зв'язку з несправністю обігрівачів чи то необережним поводженням не поодинокі. Протягом січня-вересня 2017 року сума надходжень від сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування платниками Закарпаття становить понад 2 мільярди 202 мільйони гривень. Надходження єдиного внеску збільшилося на 685,5 мільйонів гривень або на 45%, повідомляють у ДФС України в Закарпатській області. У Хусті урочисто відкрили вулицю Косичну після дворічного ремонту. Загальна її протяжність більше 1 кілометру, а вартість більше 11 мільйонів гривень, з яких близько 2 мільйонів перераховано з Державного фонду регіонального розвитку. Решта – кошти міста. Презентували шановлену вулицю хустянам представники як місцевої, так і обласної влади. Вікторія Василинець продовжить. Ще донедавна розбита і вся у ямах. Далі частково оновлена і наразі повністю відремонтована та у задовільному стані. Мова про вулицю, що має історичну цінність та стратегічний напрям. Адже Косична – одна з найстаріших вулиць Хуста, що сполучає місто з об'їзною дорогою та веде до туристичної родзинки краю – долини нарцисів. Відтак її ремонт став для тутешньої влади пріоритетним. Оскільки проєкт доволі затратний, то й реалізували його не за один рік. Ця вулиця ремонтувалася 2 роки з хвостиком. На неї ми потратили 11 мільйонів 134 тисяч гривень. Це надзвичайно велика сума. З регіонального фонду ми отримали порядка до 2 мільйонів гривень. Все інше це було з міського бюджету. Дорога має 1 кілометр 87 метрів довжина. Площа десь близько 7 тисяч квадратних метрів, тільки бруківка, можете посчитати, 7 тисяч, то на десь грубо 100, десь 700 тисяч штук бруківочки, тієї камушка треба було покласти. Тобто кожен камушок перекрутити, подивитися, покласти його на місце. То протяжність роботи була досить велика, десь порядка, більше 2 років всякому. Були перериви такі всякі. Пан Степан також пригадує, якою була дорога до ремонту. Колись давно вона була бруківка, але бруківка була зруйнована почти вся, десь на 50%, може і більше. Тому що були прокладені комунікації, там водопровід прокладали, потім частково там каналізацію і газопровід. Так, вона була зруйнована, це було в ритмінах, у таких в ямах.
Густо заселена вулиця нарешті отримала друге дихання. Брукували не тільки проїзну частину, а й тротуари. Чому шашка? Інколи мене критикують і задають мені питання. Ну, шашка є шашка. Це шашка 10 на 10, житомирський граніт. І будь-які роботи, які будуть опісля, ну, в житті все буває. Порив водопроводу, газифікації і так далі. Зробили, усунули, знову поставили на місце. Ну, асфальт ми вже після цього ніколи так не зможемо відновити. Воно дорожче, ніж асфальт, але зараз цінова політика майже вже вирівнюється. Встановлено тут також зупинку для міських автобусів та новенькі дорожні знаки, один з яких забороняє проїзд важкогабаритного транспорту. Зрештою, це дозволить зберегти покращений стан дороги на більш тривалий час. Бачите, воно з граніту, воно буде стояти, переживе ще не одне покоління, так як до нас ще є австро-угорська бруківка, чеська бруківка, угорська бруківка, так що це нормально, тому що асфальт, ви знаєте, він, на жаль, має менш тривалість. Говорячи про те, що місто Хуст перетворюється, я як керівник християнин можу тільки цьому радуватися. Ми обіцяли, що будемо робити все для того, щоб наші вулиці відповідали європейським сучасним нормам. Як бачимо, що ми крок за кроком це робимо. Завдяки потужностям міського бюджету ми зробили цю чудову вулицю. Презентуючи оновлене дорожнє покриття, відбулася і церемонія нагородження тих, хто безпосередньо має причетність до вуличного ремонту. У Хусті до кінця року планують відремонтувати ще 8 міських вулиць. Геннадій Москаль заявив, першу виставу Закарпатський обласний театр драми та комедії в Хусті дасть ще цього року. Він провів нараду щодо реконструкції та якнайшвидшого відкриття. Театр працюватиме в будівлі колишнього районного будинку культури, що в самому центрі Хуста. Зала розрахована на 360 глядачів. Ремонтні роботи фінансуватимуться з міського бюджету та Державного фонду регіонального розвитку. А буде утримуватися театр, як і раніше, з обласного бюджету. Мукачівська міська рада цього року ухвалила програму, що передбачає виділення 3 мільйонів гривень на розбудову міста. Парк на набережній поблизу вулиці Валенберга давно потребує реконструкції. З метою його відновлення активісти подають місцевій владі проекти, в яких пропонують ідею розбудови відпочинкової зони та сподіваються, що до їх думки дослухаються. Що з цього вийшло – далі у сюжеті. Місцеві жителі пам'ятають, яким був парк на вулиці Валенберга набережна 30 років тому. І чітко знають, чого тут зараз не вистачає. Більш-менш облагороджена територія, я пам'ятаю, була і ще коли я ходила до школи, бо тоді ще було, це було 30 тому назад. А тепер дуже все змінилося, запустилося. Було б хорошо, якби все це зробили до порядку. Це місце, цей парк, мені дуже дорого. В пору моєї юності я дуже активно займався спортом. І, як подобає настоящему спортсмену діючому, я утром робив зарядки, пробіжки. Коли я робив зарядку, мені так не вистачало цього турніка, так не вистачало цих брусів, щоб як-то доповнительно. Вихідними активісти зібралися у парку, щоб продемонструвати краянам власні ідеї щодо реконструкції площі. Взагалі на розгляд подали 15 проєктів. Проте фінансування на реалізацію усіх не вистачить. Тому влада обиратиме найкраще. Один з проєктів представляє пан Сергій. Міськрада наша прийняла програму, виділені кошти 3 мільйони гривень. Завдяки цим коштам, якщо дуже коротенько, місто має визначитись саме, громадськість, що їм потрібно. Проєкти є до 300 тисяч маленькі і до 800 тисяч великі. Подані проєкти розглядаються, потім з 1 по 15 числа буде голосування, за які будуть голосувати мешканці Мукачева, яким виповнилось 16 років, які мають мукачівську реєстрацію. Якщо проєкти виграють в рамках цих 3 мільйонів, якщо не буде дофінансування, то міська влада зобов'язана це реалізувати на протязі 2018 року. Цим проєктом передбачається будівництво в цьому скверу трьох об'єктів. Це спортивний майданчик, дитячий майданчик та майданчик для заняття скейтбордингом та велосипедним спортом. Проєкт, вартість поданого проєкту 798 тисяч. Це не дуже великі кошти для міста Мукачева.
зараз буде проходити процедура відбору цих проєктів. Я думаю, що саме цей проєкт буде все-таки реалізований, я цьому впевнений. Активісти наголошують і на тому, що спортмайданчики тут просто необхідні, адже дедалі більшої популярності в нашому краї набирають такі види спорту, як воркаут. В определенные часы, значит, собираются вместе, они бегают с такими колоночками, если вы знаете, там JBL колонки эти, включают музыку, пусть музыка не наша, иностранная, но может быть наших таких исполнителей нету там подобных, чтобы музыку вот эту вот ритмичную исполнять. И вот они с этой музыкой бегают. Сейчас в данный момент он у меня, например, занимается, просто прибегает на спортивную площадку в школе занимается, потому что, ну, негде, нету турников там, в дворе неудобно. И я считаю, что вот эту вот молодежную инициативу, движение, вот этот воркаут культуру, мы должны всеми силами поддерживать. Мукачевці такий проект підтримують, адже зможуть тут активно відпочивати та навіть займатися спортом. Він потрібен для діточок, для молоді, для старших людей, щоб мали де прогулятися. В місті не так багато є місць таких, щоб було де прогулятися і діточкам, і старшим людям. Просто для відпочинку Мукачевці. Ну, я думаю, що цей парк міг би послужити прикладом як для початку роботи усіх парків, реалізації благоустрою всіх таких територій. Я думаю, що ми зможемо спільно, спільними зусиллями з відповідним депутатським корпусом, з виконавчою владою організувати і реалізувати ті проекти, які ми сьогодні тут підтримуємо і започатковуємо. Це встроюється на віка для будущих поколінь. Це дуже важливо для нашого міста. Ми двома руками будемо підтримувати цю акцію. Представлений проект має неабиякі шанси, щоб отримати фінансування. А взагалі до кінця року міська влада планує провести відбір на проекти, які будуть реалізовані і у 2018 році розпочнуться ремонтні роботи. На радість юним спортсменам новий футбольний майданчик зі штучним покриттям відкрили у селі Нове Давидково. Майже 450 тисяч гривень на його будівництво виділили сільського бюджету. Решта – кошти обласні. На урочистому відкритті були і мої колеги. Для учнів Новодавидківської школи відкриття спортивного майданчика – подія особлива. У футбол тут грають від малого до великого, а відтепер тренуватися можна буде не тільки влітку. Це дійсно сьогодні відбулося завдяки об'єднаної такої праці сільської ради, обласної адміністрації та обласної ради. Тому що в цей майданчик вкладені гроші сільської ради, 450 тисяч, вони зробили основу. І решта покриття штучне, це вже обласні депутати пролобіювали. І ми маємо на сьогодні такий чудовий спортивний майданчик для дітей. Прибрали, тут була стара аварійна будівля старої школи, яка вже розсипалася. Ми прибрали аварійну будівлю, домовились з сільською радою, з обласною адміністрацією та обласною радою і маємо цю чудову площадку спортивну. Розміри майданчика – 42 на 22 метри. Нова огорожа, ворота, баскетбольні кільця. Про такі умови юні спортсмени могли лише мріяти. Цей майданчик потрібен не тільки для школи у селі, а й для всіх, які люблять спорт. Найбільше він потрібен для тих наших футболістів юних, які приймають активну участь у чемпіонаті області серед діток такого віку на такому штучному полі. І раніше ми ходили тренуватися у Великі Лучки, у Чинадіїво, Кольчино. А зараз дітки дістали можливість тренуватися тут у нас. На урочистому відкритті зібралися чи не всі учні закладу. Чиновники ж бажали натхнення та нових спортивних успіхів. Нове Давидково – це, напевно, найбільш футбольний сільський населений пункт тут України. І як ніхто заслуговує на таку площадку. Вас вітаю, надіюся, і майданчик додасть майстерності наших. Перший гол у ворота забив найкращий юний футболіст школи. Ти уверен? Подумай! Раніше в наші уроки проводилися тільки на подвір'ю, а зараз завдяки цьому майданчику в нас йдуть відповідні уроки. На цьому майданчику можна робити різні спортивні змагання, проводити футбол, баскетбол, як у нас є кільця, та і різні спортивні ігри. Відтепер уроки фізкультури стануть набагато цікавішими, а юні футболісти зможуть займатися улюбленим видом спорту в гідних умовах. ДТП на Іршавщині. Водій «Шевролет» вилетів в кювет. Загинув пасажир. Аварія трапилася сьогодні близько першої години ночі на автошляху державного значення Мукачево-Рогатин-Львів, поблизу села Доробратово Іршавського району. Водій автомобіля «Шевролет» не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. 46-річний пасажир, який перебував в автомобілі, помер дорогою до лікувального закладу. Поліція з'ясовує всі обставини та причини ДТП. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2
вимогою статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил дорожнього руху, які призвели до смерті. У Закарпатському ліцеї-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою провели урочистості з нагоди Дня захисника України. Майбутніх військових нагородили грамотами та відзнаками, а ті, в свою чергу, продемонстрували професійні навики, стройову підготовку, прийоми рукопашного бою та вміння поводитися зі зброєю. Детальніше про святкування в наступному сюжеті. Вже втретє, 14 жовтня, в нашій державі відзначають офіційне свято – День захисника України. З цієї нагоди урочистий захід відбувся й у Закарпатському обласному ліцеї-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою, що у Мукачеві. За незмінною традицією, свято розпочали шикування ліцеїстів та гімну України. Браття українці, усміхнеться. Далі вихованці продемонстрували професійні навики військових, стройову підготовку, прийоми рукопашного бою, вміння поводитися зі зброєю. Раз, два, три, чотири. З хвилюванням та гордістю за виступами спостерігають рідні майбутніх військових. Підтримую свого внука. Прийшов побачити, що він навчився за місяць. Перші дні, мабуть, важко привикнути. Далі надіємося, що буде все краще. Ліцеїсти кажуть, саме у такі дні усвідомлюють неабияке значення обраної професії. Він багато для нас що значить, тому що багато з нас сюди поселили, тому що хочуть стати військовими. І готувалися ми всі також дуже серйозно, тому що це не тільки непроста дата, це історична дата. Захисник України – це, по-перше, та людина, яка захищає волю народу та свою державу. До показових виставів ми готуємося спочатку першого курсу. Ми займаємося два рази на тиждень, стараємось, придумуємо щось нові вправи, щоб було красивіше і щоб глядача було інтересніше. Цей шлях мені сподобався, тому що хочу бути справжнім чоловіком, гідним української армії. З вітальним словом до майбутніх захисників звернулися і чиновники. Бережіть ваших викладачів, шануйте їх, шануйте своїх батьків і будьте настоящими чоловіками. І нехай Пресвята Богородиця, яка сьогодні празднує її свято, своїм покровом збереже вас. Начальник ліцею полковник Юрій Захаров, який також щиро привітав майбутніх військових, зазначив, що саме молодь – майбутнє української армії. Ви, ліцеїсти, зробили вже правильний крок на шляху до свого встановлення, як справжніх чоловіків, захисників батьківщини, вступивши до нашого військового ліцею. Слава вам, як майбутнім захисникам України! Слава теперішнім захисникам України! Слава Україні! Наші вихованці, я можу сказати про наших вихованців. У нас понад 10, якщо точно, 12 вихованців вже нагороджені бойовими орденами і медалями. Деякі з них двома орденами. Хтось орденами за мужність третього ступеня і Богдана Хмельницького, хтось двома степенями за мужність третьої і другої. Їх портрети і нагороди, і розказ про них у нас на стенді. Завершили захід урочистим нагородженням мукачівських ліцеїстів грамотами та відзнаками. У Хусті пройшов п'ятий етап зонального кубку України Західного регіону з мотокросу та кубок заслуженого майстра спорту СРСР Миколи Січа. На одній з кращих трас України протяжністю 1650 метрів змагалися 8 команд. Загалом в змаганнях взяло участь майже 70 гонщиків. У результаті напруженої боротьби першою стала команда «Хуст Екстрім». Цьогоріч трохи не поталанило фаворитам минулих етапів Кубка України Західного регіону команді Закарпатської обласної дитячої юнацької спортивної школи, яка посіла друге місце. Один з її спортсменів зазнав травми під час перегонів і був змушений покинути трек. Третьою стала команда «Мукачево-Мото». Продовження запеклої боротьби за звання найшвидших відбудеться 28-29 жовтня в Києві на фіналі Кубка України з мотокросу. Для закарпатців відпочинок на природі – своєрідний ритуал. На вихідні більшість краян намагаються виїхати за місто, зазвичай в найближчий ліс, щоб подихати свіжим повітрям, насолодитися гарними краєвидами та, звичайно, смачно поїсти страв, приготованих на вогні. З метою зручнішого і безпечнішого відпочинку лісові господарства краю почали зводити рекреаційні пункти. Деталі розкаже Яна Шершун.
Ось такі рекреаційні об'єкти облаштовують лісники для відвідувачів. Тут є все необхідне для відпочинку. Альтанки, столи з лавицями, місця для розведення багаття, смітники і навіть ось такі гойдалки. Перш за все, такі пункти намагаються зводити вздовж автотрас і поблизу природних пам'яток, які цікавлять туристів. Люди в дорозі мають змогу як відпочити, так і насолодитися природою Карпат. Ну, тільки нашим підприємством облаштовано 5 рекреаційних місць таких. Це крім тих, які в нас були раніше побудовані, ми їх будували зараз. На тих, які були раніше, теж додали різних альтанок, бесідок, дитячі майданчики зробили для того, щоб якщо люди зупиняються, щоб могли і діти спокійно відпочити, побігати, погратися. Влаштували на одному з таких місць відпочинку, навіть волейбольну площадку, для того, що якщо хтось зупиняється на більший період часу, можуть пограти в волейбол. Частина рекреаційних пунктів встановлені у підніжжя Синеверського перевалу та при автомагістралях державного значення. Торунського перевалу, на межі селища Міжгір'я і села Сойми, в урочищі Завирища на околиці села Вучкове і у віддалених лісових закутках – урочищах Козяй, Повчова, Грабовець. Велику увагу лісівники на таких об'єктах приділяють місцям для розведення вогню. Щоб не було того, щоб не могла виникнути пожежа, бо через те місце, де воно облаштовано для розкладу вогню, воно обкладено кругом, воно обкопано, що звідти вогонь не перейде далі в ліс. А якщо стихійно розводять багаття, воно в будь-який момент люди поїдуть, багаття залишать, воно не догоріло, подмухне вітер і може вогонь перекинутися в лісові насадження і привести до лісової пожежі. Проте, скільки б не дбали лісівники про розвиток рекреації, завжди знайдуться ті, хто готовий в один момент все знищити. Все зробили, все облаштували, залишилося лише це цінувати і використовувати за призначенням, наприклад, смітники. За призначенням їх, очевидно, відвідувачі використовувати не бажають, а тому все сміття йде повз них. Ба більше, зі слів Петра Бойка, хтось навіть вивозить непотріб з дому на ці пункти. Проте і це ще не верх цинізму. З цього рекреаційного пункту між Міжгір'ям та Соймами на третій день після встановлення вкрали гойдалку. На сьогоднішній день поставлена нова, не знайдено, хто це зробив, нехай буде на його совісті. Лісівники кажуть, що зазвичай найбільше шкодять, на жаль, місцеві жителі, які чомусь не цінують ні край, в якому живуть, ні роботу інших. Апелювати до їхньої совісті навряд чи вийде, а от штрафи за заподіяні збитки ввести було б доцільно. Таким повідомленням завершуємо випуск, а завтра ми розкажемо про таке. Сесія Хуцької районної ради. Прийняті рішення. Приймають досвід. Питання сміттєпереробних комплексів. Традиційно у цій порі прощаюся разом із вами. Бажаю вам тільки приємних звісток та гарного настрою. Зустрінемось на цьому телеканалі з вами завтра. Бувайте!